Друзі, привіт! Погляньте, яку красу я сьогодні готую. Це неймовірно ароматний пиріг з абрикосами, який підкорює своєю ніжністю та справжнім літнім смаком. Рецепт настільки простий, що вдасться абсолютно кожному, а продукти потрібні найдоступніші, які завжди є під рукою. Пиріг буквально тане в роті, отже дивіться і готуйте. Це неймовірна смакота. Починаю з того, що беру абрикоси, розділяю їх навпіл і прибираю кісточки. Тепер замішую тісто, беру м'яке вершкове масло, розрізаю його ось так для зручності і додаю далі цукор. І тепер все це міксером збиваю до посвітління. Далі беру 2 яйця, вбиваю і також треба все це змішати, вже збивати нічого не треба, просто об'єднати всю цю масу. Тепер додаю пакетик ванільного цукру і дрібку солі. Також все це перемішую і тепер борошно 7 столових ложок, таких не дуже повних, додаю, і також потрібен розпушувач. Я беру 1 чайну ложечку з гіркою, це приблизно 6 грамів. Ось так змішую і просіюю, насичую киснем борошно і все це добре перемішую обережно, і ось така маса виходить. І далі додаю цедру лимона. Я дуже люблю додавати цитрусові у таке тісто, буде дуже ароматно і смачно. Ось така консистенція тіста повинна вийти. Все, друзі, як бачите, дуже все швидко робиться. І, до речі, в цей момент вже можна увімкнути духовку, якраз поки я складу вже пиріг для випікання, духовка нагріється. До речі, 180 градусів духовка повинна бути такої температури. І все, друзі, викладаю тісто, нічим форму не змащувала, бо дуже багато вершкового масла в тісті. Розкладаю абрикоси і тепер поливаю соком лимону і притрушую зверху цукром. В мене коричневий, але беріть, який у вас є. Ну і все, друзі, духовка 180, рівень середній, режим верх-низ, випікається такий пиріг зазвичай 45-50 хвилин. Ну ось і все, дістаю із духовки, мій красень готовий, гарячий, рум'яний та неймовірно ароматний. Перевірила дерев'яною шпажкою, чи все пропеклося, все чудово. Почекала, поки він трохи охолоне, це дуже-дуже складно. І ось подивіться, яке ніжне та пухке тісто, ніж проходить крізь нього абсолютно невідчутно. Пиріг ріжеться наче масло, а всередині просто шалена кількість соковитих абрикосів. Вони віддали весь свій сік і зробили випічку фантастичною. До речі, такий пиріг запросто можна притрусити зверху цукровою пудрою і подати навіть на святковий стіл. Пиріг виходить мега м'яким, буквально тане в роті, а приємна кислинка додає пікантності і створює особливий відтінок смаку. Обов'язково спробуйте приготувати. А також заглядайте на канал, там ще багато ідей для ваших кулінарних шедеврів. Бажаю вам миру і всього найкращого, друзі. До зустрічі!